Інклюзивний майданчик у центрі Сміла з моменту відкриття просто як магніт тягне до себе дітей різного віку. Та це й не дивно, адже на ньому таке розмаїття яскравих ігрових конструкцій. На жаль, не всі з них маленькі відвідувачі, незважаючи на роз'яснення, використовували за призначенням. Так, на гойдалці для дітей-візочників 6 жовтня по обіді тяжко травмувалась дівчинка. На відео, що зняли очевидці, видно, як лікарі швидкої надають медичну допомогу дитині та забирають її у автівку. Як стало відомо, це Діана Славіковська. Наразі вона перебуває в Черкаській обласній дитячій лікарні в ортопедично-травматологічному відділенні. У дівчинки важка травма хребта. Наразі потрібні чималі кошти на термінове оперативне втручання. Тож знайомі родини звертаються із проханням до всіх небайдужих допомогти коштами на лікування Діани. Їх можна перерахувати на картку мами Оксани Петрівни Славіковської за номером 51 68 75 74 13 10 83 27. Наразі на самому інклюзивному майданчику у центрі Сміли так само багато дітей та підлітків. Та гойдалки призначені виключно для дітей з фізичними обмеженнями. А якщо бути ще точнішими, то лише для тих, хто пересувається на візках, зафіксовані ланцюгами із замками. Це вимушений захід, запевняють в міській раді. Демонтувати ці конструкції точно ніхто не буде. Але як забезпечити до них доступ батькам, у яких діти-візочники, поки думають. Натомість в управлінні освіти нам повідомили, що в усіх навчальних закладах Сміли в обов'язковому порядку будуть проведені додаткові позапланові бесіди про безпеку життєдіяльності і, зокрема, про правила поводження в позаурочний час на спортивних і дитячих майданчиках. А взагалі такі самі розмови повинні своїми дітьми провести і батьки.